Учора в металургійному районі травмувалась 11-річна дитина. Хлопчик напоровся ногою на металевий прут огорожі на вулиці Свято-Георгіївській. Сам звільнити ногу від металевої спиці він не зміг. На допомогу виїхали рятувальники. Бригада швидкої доправила хлопчика до міськлікарні номер 8. До місця події прибули співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій та за допомогою гідравлічних ножиць вирізали забор та дістали металевий прут з ноги хлопчика. Передали працівникам екстреної медичної допомоги. Дитину було направлено до 8-ї Криворізької міської лікарні. Ребенок, мальчик, 10 лет, поступил в детское травматологическое отделение 4.08 в 21.35 проникающим ранением левого бедра и голени, инородное тело. Из обстоятельств травмы известно, что во время игры накололся на фрагмент металлического забора. Ребенок был доставлен в состоянии средней тяжести, взят в операционную. Под общим обезболиванием произведено удаление инородного тела, часть арматуры железной, дренированные раны, наложены асептические повязки. На сегодняшний день состояние ребенка средней тяжести, опасения для здоровья у ребенка нет.